Більше року в області діє спільний проєкт Дніпропетровської облдержадміністрації та «Укрпошти» під назвою «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Він дозволяє громадянам отримувати ряд адмінпослуг через відділення поштового зв'язку за принципом «єдиного вікна». Цей проєкт особливо важливий для мешканців сільських районів, розповідають поштовики. Тепер їм для того, аби отримати субсидію чи оформити пенсію, не потрібно їхати у районний центр. Спеціалісти «Укрпошти» у поштовому відділенні або ж вдома допоможуть громадянам у цих питаннях. А в час, коли кількість послуг у межах проєкту із 22 пунктів сягнула 60, за допомогою до поштовиків почали звертатися і приватні підприємці. У нас можна подати документи на проставлення апостиля. Для цього у нас є регламент роботи, в якому вказані всі реквізити, адрес, сума сплати, тобто все, що положено для цього. Фізичні ліца звертаються з такими питаннями, як одноразова допомога, матерям-одиночкам, в связи с беременностью, послеродовая помощь по уходу за ребенком до 3 лет, ну и так далее. Адміністративні послуги можна отримати у всіх відділеннях поштового зв'язку нашого міста. І вони доступні кожному. Нововведення позитивно оцінили городяни. У відділенні зв'язку номер 6 для зручності клієнтів облаштоване місце, де кожен бажаючий може ознайомитися з потрібною інформацією. Є плакат с бланками, там, где можно предоставить. Есть киоск в отделении связи. Очень удобно не только для административных услуг, но и для почтовой нашей ежедневной работы. Клиент может самостоятельно в административных услугах посмотреть конкретно свою заявку, какие ему нужны документы, куда это все дело отправлять, в какие сроки это все исполняется и так далее. Для почтовых услуг мы можем проверить и административное, и почтовое, любое отправление, на каком этапе рассмотрения оно находится, или если нужно, когда и кому было вручено и так далее. Можно обратиться на горячую линию. Фахівці кажуть, позитивні відгуки громадян проєкт отримав. Тепер він поширюватиметься і в інших областях.